Довгим було мовчання дзвоника, що він так сильно розрядився. А я знаю, що додасть енергії нашому дзвонику. Це флешмоб у виконанні наших випускників. Бо яке ж зараз свято обходиться без модного флешмобу? Тимофей, ближе стань, щоб видно тебе було. Іди чуть-чуть. Вот тут стой, чтоб тебе видно было. Выйди, чуть-чуть. Y llegó tu tiburón, yo quiero pelear y firmarme un...